У Южному затримали 26-річного рецидивіста, який підозрюється у зґвалтуванні молодої вагітної жінки. 18-річна потерпіла приїхала до подруги в Южний. Увечері вони зустріли знайомих хлопців і разом пішли в кафе. Коли дівчина зібралась додому, один із парубків запропонував провести її. По дорозі молодий чоловік витягнув дівчину на пустир та, погрожуючи фізичною розправою, зґвалтував. 18-річна потерпіла сама повідомила поліції про цей злочин. За допомогою наданих прикмет зумисника поліцейськими за лічені хвилини було встановлено особу правопорушника та його затримано. Ним виявився 26-річний раніше судимий за аналогічний злочин тимчасовий мешканець міста Южне. За вказаним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 152 Кримінального кодексу України. Зґвалтування щодо жінки, яка завідомо для винного перебувала у стані вагітності. Наразі триває слідство. Підозрюваного затримали. Йому загрожує позбавлення волі на термін від 5 до 10 років.